Попередньому відео я з вами розмовляв про те, що треба зробити нашій державі, щоб виграти цю війну. Я сказав, що є чотири кроки: перший і найважливіший крок це тотальне скорочення держапарату. Ми не можемо собі дозволити таку кількість людей, які сьогодні утримуються з держбюджету, які створюють корупційні схеми, які в більшості імітують діяльність, без якої ми можемо і так сьогодні обійтись, бо війна. Всі ці державні не на часі повинно відносити до них. Це вони не на часі поки що. Треба залишити мінімум людей, які управляють нашою державою. І це дасть значно більше можливості і ефективності для нас. А куди дівати от всіх цих людей? Я сказав, що на сотні тисяч іде рахунок тих, хто сьогодні є нашим держапаратом. І я знову повернусь цифр, ну як мінімум, половина цих людей це чоловіки в призовному віці. Більшість з них давали присягу, і чиновники давали, і силовики давали присягу державі, що вони будуть її служити і її захищати. Але на початку війни дешепарад кудись зник. Навіть президент в своєму інтерв'ю якомусь сказав, що в нього залишилося декілька людей на банковій, а всі, де були всі інші, він точно не знає, крім деяких людей в регіонах. Коли загроза була знята, вони всі з'явилися. І знову почалася бюрократія, знову почалася корупція, імітація діяльності, рекет бізнесу. Громадське суспільство і український народ віддав армії в перші часи війни майже 700 тисяч добровольців. Питання до військово-політичного керівництва нашої країни. А куди ділися ці люди, якщо вам знову треба півмільйона? Вони загинули? Питання: чому? Чому не зберегли їх життя? Що сьогодні робиться, щоб знову оці мобілізовані громадяни не були витратним матеріалом? Крок другий. Треба всіх, хто сьогодні носить форму в тилу силовиків, працівників МВД, поліції, всіх, хто знає, що робити зі зброєю, тому що вона у нас є, хто живе по уставу, кого ми багато років отримували з бюджету, люди, які обрали свою професію, служити державі, це і є основний кадровий ресурс для мобілізації в армії. І не треба буде виловлювати чоловіків на блокпостах, по спортзалах або взагалі ломитися їм в квартири. Там, ухилянти, вони ухилилися від служби, яку, начебто, декларували щодо війни, що вони готові служити цій державі. Армія може отримати величезний кадровий ресурс для ротації тих хлопців, які сьогодні на нулі. Але є ще інше питання. Половину бюджету. Сьогодні йде на армію. І з цієї половини бюджету десь 80% це зарплатня військовослужбовців. Це що значить, що на їх озброєння йде 20%? Мені здається, це неправильна формула. Мені здається, що, якщо хтось йде в армію, то треба його максимально забезпечити, не тільки зарплатнею. А всім необхідним означенням, озброєнням і оборонними спорудами, щоб зберегти його життя. Це навіть прагматично е доцільно, тому що за кожного вбитого на фронті воїна держава буде виплачувати як мінімум 15 мільйонів сім'ї. Я не знаю, чи виплачуються зараз ці гроші, але мені здається значно більше вигідно для держави зберегати їх життя, щоб їх не вбивали. Крок другий, про який я зараз скажу, нам потрібна серйозна реформація армії. Ті, хто служить в армії, мені кажуть, що сьогодні там десь мільйон людей, але конкретно в бойових діях приймає участь 300 тисяч. Це 30%. Питання те ж саме, що було в першій нашому відео. Коли 70% управляють 30%, це ефективне управління в армії. Кажуть, що в армії така ж бюрократія, як і на держслужбі, що неможливо воювати, коли ти типу, постійно повинен оформити якісь е, папірці. Більш того, останній час дуже багато скандалів, як люди в армії, оці штабні криси, як їх називають, просто займаються корупцією. Мені здається, що пану залужному треба зробити великий кадровий аудит в армії, і там знайдуться ті люди, які повинні. Міняти ті хлопці хто зараз на нулі. Більш того, там повинно змінитися принципове відношення до життя людей. Якщо командир не буде отримувати підвищення нових звань, нагород, якщо в нього великі втрати, якщо будуть розслідувати будь-яку загибель українського воїна і за це буде нести відповідальність командир. Якщо його за великі втрати будуть понижувати в званні і посилати на передову, повірте мені, в армії багато чого зміниться. Командир буде думати про те, яким чином треба забезпечити безпеку своїм підлеглим, що для цього треба зробити, і чого треба вимагати від своїх командирів в штабі, а ті вимагати повинні цього від, від держави. Питання мобілізації і питання служби в армії це питання двох чинників. Перший чинник це безпека. Забезпечили ви збереження життя мобілізованим воїнам? Достатньо у них дронів, снарядів, мінометів. Запустили ви виробництво всього цього у нас в країні? Витрачаєте це, ви на це основну долю військового бюджету? Чи ні. І тоді з'явиться мотивація. Якщо є безпека, то це важливий фактор мотивації. Але ще більш важливий це фактор справедливості. Коли до вас приходить чиновник, який багато років служив в армії або був силовиком, має маєток, іномарку і все, що йому давала служба державі, і він каже, що вам треба йти на фронт. То справедлива відповідь, давайте я після вас. Може ви перші підете туди, а потім я за вами, тому що тоді є справедливість. Оце другий крок. Радикальні реформи в армії, кадровий аудит в армії, використання великого кадрового резерву з чиновників, силовиків. Митників, податківців, всі, хто сьогодні воює не на фронті, а воює з нашим бізнесом, воює з нашим населенням, пишуть стратегії національного доходу, підвищуючи нам податки і залазячи в наші банківські картки, незважаючи на те, що сьогодні отримуючи величезні гроші західної допомоги, все одно населення змушено донатити. Всі, ті, хто кажуть, що на складах є дрони, і ми будемо виробляти багато дронів. А в Авдіївцю поки йдуть дроні тільки волонтерські. Нам сьогодні треба міняти військову доктрину і мобілізувати держапарат на війну, і мобілізувати економіку на війну, мобілізувати державні установи на війну, а не ганятися за населенням, яке використовується на фронті просто як гарматне м'ясо. Нам треба перестати воювати людьми. Нам треба воювати технологіями, нам треба воювати економікою, нам треба воювати значно більш ефективним управлінням, ніж є у нашого ворога. І тоді ми зробимо другий крок до нашої перемоги. А без нього, я думаю, що перемогу буде нам завоювати дуже важко. Нашим глядачам я хочу сказати, ми будемо. В наших програмах піднімати дуже важливі питання, шукати відповіді на них, радитися з вами, що робити. Але для цього ви повинні підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб до вас приходило повідомлення про наші нові відео. А також пишіть коментарі різні, критикуйте мене, підтримуйте. І головне залишайтесь з нами.